Всім привіт! Чудовий осінній вечір. На наші флокси знову прилетів язика. Чомусь всі люди називають цю істоту колібрі, хоча це має наукову назву – язикан із родини бражникових. До речі, ще мало хто знає, що цей метелик колібрі або язикан, він перелітний і має дві генерації за літо. Його праця на квітах заворожує, навіть в сповільненому темпі не видно його крил і близько. Перша генерація прилітає до нас з півдня, на початку липня. Виводить тут потомство, а друга генерація, яка виводиться в нас, восени відлітають назад на південь, як пташки. Тільки ось кінець вересня, а тваринки ще не відлетіли. Ось такі цікаві метелики-колібрі. До зустрічі, нас чекає ще багато подорожей та експериментів.